Всі будете на Ютубі. Що ти робиш? Ти з виталкою вперед його. Воно буває комок, попадається. Ну, розмотуй. Так, на 6 дірок на 10 метрів розмотуй, в двох місцях шпиліт. Ще, давай, ще. Та воно зараз подвинеться, ти його так все разом потягне і воно все натягнеться. Все, натягуй до себе. Все. А тепер зараз прийдеш тут посередині, чуть потягнеш вправо. Толік, йди до мене, чуть потягни вправо. Отут на цій дирці, так. Да. Вправо, до мене, туди. І теж фіксуй. Ні, це все. Все, дуже не треба. Все, фіксуй. Отак садимо ожину. Бжезину. Через кожних 1,5 метра отвори. Тканина фіксується крючками. Присипаємо ще землею, поки тканина не вросте в землю. Приблизно на місці залишаємо землю, а далі заберемо, щоб не було бур'янів. Сьогодні 2 червня, почали посадку ожини. Буде висаджено десь біля 15 сортів. По пів рядка, по приблизно 100 метрів. Кожного сорту з відстані від 1,5 до 1 метра, якщо це буде Карака Блек чи Блек Меджик. Всі інші сорта з відстані 1,5 метра. Агротехніка буде вестися через рік. Циклічна вирізка пагонів. Оплодношення буде відбуватися на кущах через рік. Далі буде посаджена малина. Теж біля 15-20 сортів. Ще далі жимолость, 12-14 сортів, і смородини, біля 20 сортів, теж по півряду.
чогось може по цілому ряду. І отак маркером з нержавіючої сталі робимо в землю отвори, висаджується саджанець, буде капельний полив, а далі шпалера через рік. Це батьків сад, це наші молоді посадки в цьому році. Далі буду знімати і теж викладати на YouTube. Поки все.